На долю сучасної молоді випали нелегкі часи. Вони пішли в садочок, закінчили навчання у школі та вузі, Україні, охопленій війною. Багато хто з них втратив рідних та домівку, був змушений змінити місце проживання, не зміг взяти участь у святі останнього дзвоника у стінах рідної школи, бо її зруйнувала війна. Вони подорослішали набагато швидше, ніж їх попередники. Обирають професії льотчиків та відстоюють історичну правду, мову та віру. Молоді люди сучасної України нині виховуються прикладом мужності Збройних сил України, капеланів та військових медиків. Вони вже пережили шок початку повномасштабного вторгнення, оговталися та з посмішкою кажуть: «Все буде Україна. Ми допоможемо, вистоїмо та відвоюємо». Яке першочергове завдання ставить перед собою прилуцька молодь, ми запитали у винуватців урочистостей з нагоди Дня молоді. Молодь повинна бути задіяна в розбудові нашої держави. Це досить актуально, тому що покладена така на нашу молодь сучасність важлива роль в нашому житті. Головне завдання молоді в сучасності – це, звичайно ж, нести до суспільства цю культуру, адже культура на даному моменті розвитку України займає не останнє місце, адже ми розуміємо, що ми зараз дуже активно інтегруємося до Євросоюзу, хоч маленькими, але такими впевненими кроками, то ми маємо пропагувати свою культуру, свою національну ідею, своє бачення. І, звичайно ж, молодь займає тут не останнє місце, адже ми розуміємо, що люди більш старші люди, вони пропагують іншу культуру, тому що в них ще є та ностальгія за Радянським Союзом, а молодь уже, звичайно ж, більше хоче до Європи, хоче до новацій, і в бібліотеці також ми вносимо ці новації, адже без цього ніяк. Я хочу, щоб наше місто, наша Україна змінювалася завжди на краще. Тому будемо прикладати всі сили, щоб і служба ставала гарнішою, щоб все в цьому світі було краще. Підключати більше молоді до різних активностей, змагань, різних заходів, конкурсів, тому що чим більше молодь бере десь участь, тим більше вони десь виграють, тим більше вони популяризують оце все між нами. І виходить так, що вони піднімають нашу країну, стають відомі на всю нашу країну, і не тільки на країну, а світ. Це як спорт, різні мистецькі конкурси і тому подібне. Як працівник освіти бачу перед собою головну в подальшому задачу – це підготовка молодих спеціалістів, розумних спеціалістів, які б в подальшому могли б відбудовувати нашу країну, відбудовувати її майбутнє. Головна задача зараз – не зупинятися на досягнутому, розвиватися якомога далі, не зупинятися, працювати і добиватися високих цілей.